Я вітаю вас, канали ICTV та СТБ відкривають свій слот у національному марафоні «Єдині новини». Ми працюємо до опівночі і відстежуємо 446-й день війни. І починаємо зі Східного фронту, де російський терор найкривавіший. Сьогодні від ракетних ударів по Авдіївці загинуло 4 цивільних людей, а напередодні в Костянтинівці ворог поранив 3 мирних жителів. І цієї ночі вдарив по Костянтинівці ж ракетами С-300 та «Іскандерами». Наслідки чергових злочинів бачив Олег Корнієнко. Зараз він виходить з нами на прямий зв'язок. Олеже, добрий вечір. Отже, чекаємо від вас усіх подробиць зі згаданого напрямку. Вітаю, Вено. Дійсно, цинічності ворога немає меж, бо в Авдіївці люди загинули, коли росіяни нанесли авіаудар фактично по лікарні, по укриттю, де люди перебували ці всі останні кілька місяців. Такої ж цинічності немає меж і по всій лінії фронту, бо ворог активно обстрілює як і прифронтові міста, так і тилові міста. Зокрема, за сьогодні щонайменше 30 населених пунктів потрапило під обстріл. Це міста і невеличкі села. Ну, а напередодні тут на Донеччині поранень різних зазнали 7 цивільних жителів. Вибухи було чутно у Кураховому, Краматорську. Та найбільше дісталося прифронтовій Костянтинівці. Вона буквально за 20 кілометрів від Бахмуту і 10-15 кілометрів від фронту. Останні кілька днів росіяни рясно це місто накривають смерчами, ураганами. А напередодні почало бити спочатку іскандерами, а вночі місто здригалося від ударів ракетами С-300. Росіяни вдарили по густонаселеному масиву. Щонайменше 2 людей зазнали поранень. Пошкоджено школу, амбулаторію. За 2 десятки двоповерхових будинків, а також будинків у приватному секторі. Люди дивом дивуються, як при таких ударах їм вдалося все ж таки вижити. Просто посеред кімнати стояла. В цей момент як бомбанють, і все лицо, звісно, посекло. Все, да, ухо, чуть не оторвало. 3 години просиділи, я дуже спугалась спочатку. Тому, вроді тишина, але все-таки в кровать, в тепло хочеться, к обогрівателю. Тільки зайшли к обогрівателю, буквально полчаса пройшло, він як бабахнуло опять. Ну, він, слава Богу, цілий. Я боялась, що я його сама собою просто роздавлю. Сама ж ситуація на фронті і на лінії зіткнення вкрай важка. Епіцентром протистояння і далі залишається Бахмут і околиці навколо нього. Росіяни не припиняють його обстрілювати і навіть туди перекидають на підсилення до вагнерівців десантно-штурмові бригади. Ворог фактично цілодобово місто накриває запальними снарядами. Натомість на деяких флангах ситуація для ворога складається не з кращих. Він там зазнає поразок. Наші сили оборони хоч і повільно, але поступово деокуповують землю. Лише за минулий тиждень під свій контроль нам вдалося повернути щонайменше 20 квадратних кілометрів. Бої вкрай важкі, і іноді росіяни навіть без бою тікають з поля бою або ж здаються. І в полоні зізнаються, що начебто мобілізовані були нещодавно, приїхали сюди без жодної підготовки і визнають, що під час наших ударів втрати ворог має великі. 4 дні там в Крисянці, потім на 2 дні на полігон взагалі нічого не робили, сиділи там. Через 2 дні нас відправили вже в Бессарабку. На ферми якісь там. Ну, нам дали, от, пацани, от, на буграх, де ми були, під Бахмутом. Ну, раз по 5 стрільнуть по столу і все. Власне, наступальна операція триває, і більше подробиці я вже розповім о 20-й годині. Олено. Дякую вам, Олеже. Так, ми з вами зустрінемося ще о 20-й годині, коли на ICTV буде великий підсумковий випуск. Це був Олег Корнієнко зі Східного фронту. Саме про Бахмут далі піде мова. Просування українських військових на бахмутському напрямку – це перший успіх наступальних дій під час операції з оборони міста. Про це заявив командувач сухопутних військ Збройних сил Олександр Сирський. За його словами, останні кілька днів показали, що українські бійці можуть рухатися вперед і нищити окупантів навіть у таких надскладних умовах. Генерал наголошує, наразі це лише частковий успіх. Операція з оборони Бахмута триває.
Ми воюємо меншим ресурсом, ніж ворог. Разом з тим, нам вдається руйнувати його плани. Все завдяки нашим бійцям, які б'ються з агресором, долаючи найвищу межу людських можливостей. Нагадаю, напередодні у Міноборони заявили, що ЗСУ продовжують успішно працюватися на Бахмутському напрямку. Лише за день наші бійці захопили понад 10 позицій рашистів на півночі та півдні від околиць Бахмута. Зачистили значну площу лісового масиву біля Іванівського та захопили в полон окупантів. Відбив вибуху в Луганську поранено так званого міністра внутрішніх справ ЛНР Ігоря Корнета. Про це пишуть російські ЗМІ. За їхніми даними, Корнет в реанімації. Потужний вибух пролунав у барбершопі у центрі Луганська нині опівдні. За даними окупантів, це був підрив. Постраждало 5 людей. Російська армія вбила 2 мирних жителів Дворічної на Харківщині. Це чоловік і жінка пенсійного віку. Ще одного чоловіка поранено, його госпіталізували. Повідомив про це начальник облвійськадміністрації Олег Сінігубов. Це наслідок сьогоднішнього обстрілу окупантами прифронтового селища Дворічне. Лондон – нинішня зупинка президента Зеленського в його великому європейському турне після Рима, Берліна і Парижа. У Британії глава держави обговорює авіакоаліцію для України з тамтешнім прем'єром Ріші Сунаком. Президент Зеленський анонсував важливі рішення, однак поки не готовий їх оголосити, каже, необхідні доопрацювання. Під час робочого візиту до Великої Британії президент України уже мав зустріч тет-а-тет з главою Кабміну. Далі заплановані предметні переговори з делегаціями. Британські журналісти поцікавились у Зеленського, чи справедливо стверджувати, що Україна не може почати контрнаступ, допоки не отримає сучасної зброї. Президент відповів, не може ділитися деталями. Незабаром ви почуєте деякі, на мою думку, важливі рішення. Нам справді потрібно ще трохи часу, не дуже багато. Ми скоро будемо готові розповісти. Секретів від наших друзів ми не маємо, але є секрети від наших сусідів. Британія влітку розпочне навчати українських пілотів, а також уже зараз працює з іншими країнами над тим, щоб надати Україні винищувачі F-16. Це підтвердили у британському уряді. В Лондоні хочуть підтримати зусилля України зі створення нових військово-повітряних сил, оснащених винищувачами за стандартами НАТО. Утім, Британія не надсилатиме Києву власні літаки. В уряді пояснили, українці обрали для себе якнайкращі американські F-16, ну а британські військово-повітряні сили не використовують саме ці винищувачі. Також у Лондоні заявили, що надішлють Україні сотні нових бойових безпілотників з дальністю польоту понад 200 кілометрів, а також ракети до систем протиповітряної оборони. Реджеп Таїп Ердоган є лідером на президентських виборах у Туреччині, однак йому забракло всього менше відсотка голосів для перемоги. Тож усе вирішить другий тур. За Ердогана проголосували понад 49% виборців. У парламенті його партія Республіканський альянс здобула більшість 321 мандат. Головний опонент чинного президента Кемаль Кілічдароглу дістав понад 44% голосів. Однак він здобув більшість у столиці Анкарі та найбільшу у турецькому місті Стамбулі. У парламенті ж Національний альянс політика отримав 213 місць. Опозиціонер уже висловив впевненість, що переможе в другому турі, закликав своїх прихильників запастись терпінням і звинуватив партію Ердогана у втручанні в процес підрахунку голосів. Турецький президент натомість теж впевнений у своїй перемозі, однак додав, що погодиться з результатами виборів і в разі програшу мирно передасть владу лідеру перегонів. Євросоюз та Україна вже запасаються газом до наступної зими. Паливо закачують у спеціальні підземні сховища для подальшого використання в опалювальний сезон. Наші підземки можуть зберігати ресурс як для українських, так і європейських споживачів. Навіть попри війну інфраструктура сховищ захищена і надійно працює. Тож українські підземні сховища газу уже цього сезону готові стати своєрідним газовим павербанком для всієї Європи. І переконався в цьому Олексій Савіцький. Опалювальний сезон завершився лише минулого місяця, але українські енергетичні комори вже активно готують до наступної зими. Закачувати природний газ у підземні сховища почали ще з середини квітня. Україна вже почала підготовку до наступного опалювального сезону. Наші підземні сховища газу вже працюють в режимі закачування. Це говорить про те, що країна відповідально готується до наступної зими. Маємо усвідомлювати, що вона
не передбачається як легка зима, тому готуємось ретельно. Ретельна підготовка в умовах війни передбачає не лише традиційні профілактику чи ремонти на газосховищах, а й реакцію на безпекові загрози. Перейматися за безпеку самого газу в сховищах не варто, адже паливо закачують у природні порожнини на глибині від 400 метрів і аж до 2 кілометрів. А от наземну інфраструктуру, яка забезпечує роботу сховищ, нині бережуть як зіницю ока. На випадок ймовірної атаки в операторі газосховищ також підготували альтернативні режими роботи. Вони гарантують, що споживачі не залишаться без газу навіть у разі пошкодження інфраструктури, а повноцінну роботу сховищ відновлять максимально оперативно. Тож процеси закачування та відбору газу працюватимуть, як завжди, стабільно, упевнені українські газовики. І підземки виконують свою основну функцію. Підземні сховища газу працюють за принципом губки. Вони влітку вбирають газ, взимку віддають газ. І попри війну, Україна здатна запасатися газом не лише для власних потреб, але й потреб європейських сусідів. Місця в вітчизняних підземках вистачить усім. Українські газосховища унікальні по своєму обсязі. Більше 30 мільярдів метрів кубічних, і цього обсягу цілком достатньо для задоволення внутрішніх українських потреб в зберіганні газу. Тому ми маємо потужності, які ми можемо пропонувати Європейському Союзу. Ми пропонуємо понад 10 мільярдів метрів кубічних потужності для зберігання газу в Україні. Хоча сезон закачування газу лише стартував, європейські газосховища вже заповнені на понад 60%. Тож українські потужності для ЄС зайвими не будуть. Тим паче, що український оператор газосховищ нещодавно пройшов європейську сертифікацію і тепер може зберігати навіть стратегічні запаси газу Євросоюзу. Для потреб же українських споживачів цього сезону вистачить і вітчизняного палива, наголошує глава «Нафтогазу» Олексій Чернишов. Ми плануємо забезпечити Україну газом українського видобутку і впевнений, що це нам вдасться. «Нафтогаз» планує збільшити власний видобуток додатково на 1 мільярд кубометрів в цьому році. Цього має вистачити, щоб свідомо пройти наступну зиму. Тож і наступної зими, якою б холодною вона не була, ні Україна, ні Європа не залежатимуть від постачань російського газу. «Газпром» остаточно втратив європейський ринок. Натомість українські газосховища успішно в Європу інтегруються. Це не лише принесе країні додаткові гроші, а й покращить енергобезпеку. Олексій Савіцький, Віктор Зеленковий, Максим Костенко. Факти. ICTV. Єдині новини. О 18.30 наш наступний інформаційний випуск. Ну, а зараз першу у нашому слоті розмовну студію представляє Вадим Карп'як.